Вітаю в ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля. Інформаційний випуск у студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. 18-річного юнака затримали за розповсюдження наркотиків у Хмельницькому працівники поліції. Про це розповів начальник головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Анатолій Щадило. За його словами, затриманий за один день у різних місцях обласного центру заклав 133 пакунки з амфетаміном. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 «Незаконне виробництво, перевезення, збут наркотичних речовин». Працівниками поліції Хмельницької області було затримано закладчика, який розкладав амфетамін в схованках. При огляді його особистих речей, а також в автомобілі, на якому він пересувався, було виявлено 23 таких пакета білого кольору, а також 133 закладки вже слідчі виявили в процесі відпрацювання. По даному факту сьогодні відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, перевезення, збут наркотичних засобів та психотропних речовин». Розвивати туризм та заробляти на ньому гроші планують у Староушицькій об'єднаній громаді, що на Кам'янеччині. Про це розповідає голова Староушицької ОТГ Анатолій Тимчук. Що саме запропонують відпочивальникам, які захочуть відвідати місцевість, дізнавались мої колеги. Наразі сюжет готується до ефіру, більше дивіться у наших вечірніх випусках новин. Виставу «Як не втратити Різдво» представлять вихованці Хмельницької дитячої школи мистецтв. Про це розповіла завідуюча театральним відділенням Олена Лежанська. Жінка – автор ідеї вистави та режисер-постановник. Сценарій написала Марина Бортник-Гулевата. Вистава відбудеться 14 та 16 січня о 17:30 у Великій залі Хмельницької дитячої школи мистецтв. Вхід вільний. Вистава, яка буде формувати в дітях український такий дух, сучасна, але з українськими традиціями. Ну, я бачу по своїм дітям, які, як вони змінюються, граючи у таких виставах, тому сподіваюся, що і всі діти будуть змінюватись. Вона легка, весела, але є над чим задуматися. Історія відбувається в лісі, і одне неслухняне лисенятко – прототип деяких наших дітей, можливо, людей, які в щось не вірять, десь у них грає таке суперечка з батьками, і лисенятко втікає з дому. І далі розвиваються по сюжету ситуації, як його друзі допомагають шукати, знайти свою родину. І щоб це втрапилося саме на Різдво, щоб він не втратив ще одне Різдво і не втратив свою родину. 104 команди змагаються у чемпіонаті преміум-ліги з футзалу в обласному центрі. Про це розповів керівник Хмельницької асоціації мініфутболу і футзалу Артем Глас. За його словами, це рекордна кількість команд, що беруть участь у подібних змаганнях. Чемпіон преміум-ліги з футзалу визначиться в середині березня. У чемпіонаті преміум-ліги з футзалу приймає участь 104 команди. І хочу сказати, що для нас, як для асоціації мініфутболу футзалу Хмельницької області, це є гордістю, тому що така кількість команд навіть в містах-мільйонниках відсутня. Згідно плану календаря наших змагань, фінал Кубку преміум-ліги запланований на першу декаду лютого місяця, ну а загалом чемпіон преміум-ліги визначиться всередині березня, і, власне, і чемпіон преміум-ліги представить наш регіон у фіналі аматорської футзальної ліги України. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!